Що стало? Що там зараз? По потолок води. Метра на три піднялась. Що? Під потолок води. Под крышу. Люди всі витримали? Ну, вроде, що там? Ой, хто ще кричав там щось те саме? А що кричали? Ну, ми тут ще кричали. Ще є. Ну, не всі можуть евакуюватися? Ні, всі можуть. Хлопці ще ж поїхали. Ми просто повна лодка нагружена. Уже аж під саме те, що вже. А як ви ночували сьогодні? На гріші. Як ви дізналися, що відбувається евакуація, і як вас змогли забрати? У нас шансу більше не було ніякого, бо дачі не було евакуації. Не було ніякої. Ми самі прийняли рішення на свій страх і ризик. Ну, тобто, але ж вас вивезли хто? Самі ви чи? Ми самі своїми човнами. Ага, ви своїми човнами. Ну, трансфаль, вода піднімається. Наші російські лодки мотаються, забирати свої. І ми почали тоже спасатися. И они катались, и мы катаемся. Они вывозят свое, а мы вывозим свое имущество. Еще вытаскивал машины, которые утонули, и скинули с дрона две гранаты. Одна взорвалась высоко вдали, а одна взорвалась прямо в ветках метров 4-5 над головой, ровно над головой в ветках. Нас спасло дерево, тополь, потому что вокруг нас полетела шрапнель, рядом стояла машина, в лобовое стекло разбило два попадания. Я же себе